Четвертий день із моменту підриву росіянами Каховської ГЕС. Вода поступово пішла на спад. Волонтери та рятувальні служби продовжують евакуйовувати людей та надавати їм необхідну допомогу. Ексклюзивний репортаж із Херсону нашого кореспондента Олега Решетняка. Біля води чергує гідролог Лора. Кожні 15 хвилин вона отримує нові дані про рівень води. Від учора є позитивна тенденція. Перші години, кожні 15 хвилин, уровень увеличивался на в среднем 6-8 сантиметров. Ну, спала тенденция каждые полчаса, 3-4. Можете понять, какая это уже разница. Саме тут відбувається евакуація в Херсоні. Чому? Тому що досить зручно спускати човен на воду, тут дещо похилий схил. Після цього волонтери та рятувальники сідають на ці човни та плавають по затопленим районам Херсона. І вже шукають там людей, тварин. Ой. Да, водне таксі. Дійдемо? Та, мабуть. А зайдемо, тому що спалювало. Не всі люди хочуть евакуюватися. Відсотків 40 людей знаходяться в будівлях, і вони вважають, що ситуація спаде, все буде краще, і вони спустяться. З води приходить човен. У тих, кого вдалося евакуювати, перевіряють документи. А сюди ви забрали? Це один. Перший під'їзд, 21 квартира. Питної води у регіоні критично не вистачає. Волонтери привезли 40 тонн, роздають у самому Херсоні та відвозять у затоплені райони області. Ми розуміємо, що зараз піднявся рівень води і багато осель затопило, і так само піднялися підземні води. І пити воду в кранах в Херсоні і на південному регіоні України зараз не можна. Тому ми розуміємо, що одним з найнеобхідніших, як і говорив президент, це вода. Ми піднялися вище по річці Дніпро, тут значно менше волонтерів, сюди доїхати важко, треба спеціальний транспорт, багато ділянок дороги затоплені. Це, якщо так от говорити простими словами, це там, де Антонівський міст, і ті ділянки, вони майже повністю залиті водою. І от ви бачите, як зараз фактично кілька човнів завантажують гуманітарною допомогою, і зараз вестимемо разом з волонтерами ці вантажі людям. З води повертається Тетяна. Вона щойно побачила свій будинок. Жінка не може стримати емоцій. У нас били, нам нанесли такі, можна сказати, удари великі. У нас постраждала хата під тих ударів. Але ми такої води не чекали. Ми думали, що вода, але ми не думали, що вона так буде високо. Дуже страшно. Вибачте, будь ласка. Наочно видно, наскільки знизився рівень води. От ці ось цеглинки, вони от мокрі, так? Оце було стільки. Тобто, бачите, десь приблизно на сантиметрів 20 вода стала менша. І от така велика колона волонтерів разом з гуманітарною допомогою вирушає до людей, які все ще залишаються на затоплених ділянках. Люди чекають на даху. Місцями будинки затоплені повністю. Знаходимося над спортивним майданчиком. Ось тут зараз майданчик спортивний у нас знаходиться. Діти займалися спортом, у нас там дуже гарні такі у нас були ці тренажери. А ось тут це майданчик ігровий. Тут у нас, дивіться обережно, тут у нас гойдалки, гірки, батути. Оце у нас знаходиться ось тут, ближче, де дерева. Віталій привіз свій човен із Києва. Так вирішив, щойно побачив наслідки катастрофи. Ми єдина нація. Треба допомагати, коли комусь гірше. Я сижу в Києві, мені добре. А тут людям погано і треба допомагати. А як? Це ж сім'я. Нація – це велика сім'я. Ну як риба, клює? Щось поймали вже? Водночас Мінохорон здоров'я не радить вживати рибу із Каховського водосховища, адже вона може містити забрудники інфекційних хвороб чи паразитів. Ми прибуваємо до берега, тут чекають на воду та провіант люди. Ви не думали поїхати звідси? Ні, не думали. Чого? Бо це моя земля. Я все витримаю. Я витримала окупацію, я витримую деокупацію, да, що мене обстрілюють кожного дня. І я витримаю це. Я сильна жінка, я українка. Слава Україні! Оці дроти електропередач, вони вже майже похилилися і лежать в воді. До речі, дещо і насправді лежать. Я не знаю, наскільки це
може бути небезпечно. Якщо, як, наскільки б це було небезпечно, якщо б, наприклад, електропостачання тут працювало б у звичному режимі? Ну, от, бачите, треба нахилятися. Настільки високий рівень води. Тут, так, да, води тут. Звідки почали йти метрів? Туди її. Ніхто не думав, що таке вийшло. Оце зараз глибина місцями більше 5 метрів, так? Ну, так, да, там на стадіоні взагалі до 10 доходить. Я утром, як тільки там упанули, я тут ще проходив, по грудь було води. А потім в обід вже не змогли пройти. Херсонська ВЦА постійно слідкує за ситуацією та надає усе необхідне місцевим. Вже бачимо, що на 20 сантиметрів за ніч вода впала. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено 3624 домівки у 32 населених пунктах Херсонщини. На ранок евакуювали 2352 людини. Рятуємо і друзів наших молодших. Евакуйовано близько 550 тварин. Найскладніша ситуація залишається на окупованому лівому березі Дніпра. Відомо вже про 9 загиблих в Олешках. Сотні жителів рятуються на дахах. Із Херсонщини Олег Решетняк та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.